Збройні сили України беруть участь у миротворчих операціях під егідою ООН, НАТО та інших міжнародних організацій, починаючи з 1992 року. За цей час понад 45 тисяч військовослужбовців Збройних сил України взяли участь у 27 міжнародних операціях з підтримання миру і безпеки в різних регіонах планети, країнах колишньої Югославії, на африканському континенті, країнах Близького і Середнього Сходу. Мета кожної миротворчої місії полягає в роз'єднанні конфліктуючих сторін, порятунку людських життів, запобіганні масовим злочинам і створенні основи для побудови миру. Володимир Маківський неодноразово брав участь у миротворчих операціях в Ліберії, Кот-д'Івуарі, в міжнародних навчаннях і точно знає, як виглядає війна. Брати участь у миротворчій операції – це дуже престижно і дуже гарний досвід для військовослужбовців в першу чергу. По взаємодії з представниками інших країн, по взаємодії з місцевим населенням іншої держави і взагалі по процедурам міжнародному праву, по веденню військових дій. Українські миротворці отримали високу оцінку у керівництва Організації Об'єднаних Націй за внесок у підтримання миру і стабільності в гарячих точках планети. Наших миротворців цінують за професіоналізм, швидку реакцію та відповідальність. Я перебував в Косово 2009 на 2010 рік. Для того, щоб потрапити в миротворчу місію, зрозуміло, що військовослужбовець, який служить рік-два, він не потрапить зразу в миротворчу місію. Для цього людина має прослужити вже хоча б один мінімум, один повний контракт, а то і до двох контрактів, і бути професіоналом в своїй справі, пройти відбір, пройти певні тестування. Тобто миротворчу місію потрапити не так легко, як думають. Ян Сардаковський майже півроку готує себе до участі у миротворчих місіях, займається фізичною підготовкою, удосконалює іноземні мови. З самого дитинства, напевно, як і більшість хлопців, понадивлювався всяких бойовиків. І в одному з них почув таку фразу, яка є девізом спецназу США – «Захищати пригнічених». І взяв собі якби надалі такий девіз по життю, і взагалі така установка психологічна в мене спрацювала. Ну, з тих пір якби така загальна підготовка відбувалася, а останні роки вже тільки нарощував. Наразі 347 військовослужбовців Збройних сил України беруть участь у 8 міжнародних операціях з підтримання миру і безпеки у 6 країнах світу та районі Аб'єй.